Що ви знімаєте? Хто тобі, блядь, давав право знімати? Людина мене знімала на фотоаналіз 12, я хочу подавати причину і чому вона це хотіла зробити. Зараз ми підпишемо нічого. Дивіться, там ситуація дуже серйозна. Вона сказала, криміногенна. Треба розібратися. Тут є один сфотографував другого, не хочу показувати. Я думаю, а ти де в себе? Та може хай вони отак вийдуть? Хворий ти на голову, чоловік. Чоловіче, ти хворий, та ти взагалі не чоловік. Хворий ти на голову, знімаєш людину і кажеш, що то нічого такого, так? Хворий ти на голову, ти психічно хворий. Просто на припарку треба викупити швидку, щоб тебе завезли, ти є хворий. Ти зараз кому сказати хворий психічно, то ти так кажеш. Фотографувати людину на вулиці, потім десь може розмістити в інтернеті. Ну, людину знімають на вулиці. Навіщо? Для чого? Може то якийсь. Він мене хоче там, що ви не розумієте, чи вбити потім, чи що. Та ви смішно, чи два рази стояв біля мене. Так. Не один раз, а два рази. Вора, людей світ, людей сніг, що то... Ладно, коротше, я не буду чекати, все, до побачення. Я не хочу навіть розбирати, то я психічно говорю, напевно, так що. Ти що, мене ще знімаєш, що? Ну, ти нормальний чоловік?